Параграф 16. Твариноподібні подібні одноклітинні організми Якщо розглянути під мікроскопом зразки осаду, зібрані з дна водойми, то ми обов'язково побачимо мікроскопічні рухливі одноклітинні безбарвні організми, які набагато більші за бактерії. Це одноклітинні твариноподібні організми. До них належить і амеба протей, яка дуже поширена у прісних, переважно проточних водоймах. Амеба протей. Тіло амеби являє собою одну клітину до 0,25 мм завдовжки. Її форма постійно змінюється, завдяки чому клітина повільно рухається. Під час руху на передньому боці клітини утворюються випини, у які поступово перетікається топлазма центральної та задньої частин клітини. Ці випини називаються несправжніми ніжками. Коли на шляху амеби трапляється скупчення бактерій або дрібні рештки інших організмів, несправжні ніжки повільно оточують їх і замикають у собі, утворюється травна вакуоля. Травна вакуоля це органела, у яку з цитоплазми виділяється травний сік, який розкладає складні органічні речовини здобичі на простіше. Продукти травлення всмоктуються з травної вакуолі у цитоплазму і використовуються амебою для синтезу власних органічних речовин та забезпечення клітини енергією. Спосіб живлення амеби називається фагоцитозом. Фагоцитоз від грецького фаген їсти та цитос клітина спосіб живлення клітини шляхом активного захоплення часток їжі з подальшим їх перетравленням у цитоплазмі. Саме фагоцитоз називають тваринним способом живлення. Згодом травна вакуоля з неперетравленими рештками опиняється біля клітинної мембрани, зливається з нею. І неперетравлений вміст вакуолі виводиться назовні. В клітині амеби під оптичним мікроскопом можна розрізнити також прозоро скоротливу вакуолю та ядро. Скоротлива вакуоля періодично заповнюється водою, що містить надлишок соли та непотрібні продукти життєдіяльності. Далі різко скорочується і викидає таким чином вміст назовні. Тобто регулює кількість води і солей у клітині та здійснює функцію виділення. Розмножується амеба поділом навпіл. Дослідження амеби під електронним мікроскопом показали, що її клітина має не лише клітинну мембрану, ядро, скоротливу та травну в окуолі, але й мітохондрії, інфузорія туфелька. Іншим прикладом одноклітинних твариноподібних організмів є інфузорії. Вони також живуть повсюди у прісній воді, а культуру інфузорій легко завести та підтримувати самостійно. Клітини найпоширенішої інфузорії туфельки великі до 02-03 мм завдовжки і помітні навіть без збільшувальних приладів. За формою клітина дійсно нагадує туфельку. Спереди клітина завужена, позаду дещо розширена. На одному боці клітини в інфузорі розташовується заглибина, схожа на кишеньку це глотка. Поверхню клітини вкривають біля 15 тисяч рухливих жгутиків, які в інфузорії називають війками завдяки координованому Хвилеподібному подібному руху війок інфузорія за одну секунду долає відстань у 10 разів більше за її довжину. Клітинна мембрана разом з війками та їх корінцями, розташованими у поверхневому шарі цитоплазми, утворює пружний та гнучкий клітинний покрив. Завдяки цьому покриву клітина зберігає відносно сталу форму. Віки також вистилають поверхню глотки. Біля отвору глотки війки довші, і їх удари спрямовують усередину невеличкі часточки їжі, які осідають на її дні. Там вони оточуються випинами клітинної мембрани, краї яких з'єднуються, вакуолю. В травну вакуолю. Виділяється травневий сік. І відбуває розклад складних органічних речовин на прості. Травна вакуоля переміщується по клітині. Прості поживні речовини всмоктуються у цитоплазму, а неперетравлені рештки виводяться назовні поблизу заднього кінця клітини. Таким чином, хоча у інфузорії травні вакуолі утворюються в глотці, сам спосіб живлення схожий зі способом живлення амеби і також є фагоцитозом. У передній та задній частинах клітини знаходяться по одній скоротливі вакуолі, які оточені зірчасто розташованим водозбираючими канальцями. Крім того, під оптичним мікроскопом у центрі клітини можна розрізнити два ядра велике і мале. Велике ядро керує роботою клітини, а мале ядро відповідає за статевий процес та утворення великого ядра. Статевий процес процес обміну спадковою інформацією між двома особинами. При статевому процесі зазвичай послідовно відбувається часткове або повне злиття клітин, злиття ядер та обмін ділянками ДНК двох різних особин. Це має велике значення для еволюції. Розмножуються інфузорії поділом клітини навпіл. Крім того, у інфузорії існує і статевий процес. При статевому процесі дві інфузорії з'єднуються черевними боками, цитоплазми клітин у зоні контакту зливаються. Далі великі ядра руйнуються, а малі в особливий спосіб діляться. Внаслідок такого поділу в кожній клітині утворюються два ядра. Потім одне з ядер кожної клітини переходить в іншу клітину, де зливається з тим ядром, що залишилось, і клітина роз'єднується. Ядро, що утворилося внаслідок злиття, ділиться, утворюючи в клітині нові ядра, мале і велике. Таким чином, при статевому процесі внаслідок обміну ядрами між клітинами інфозорі здійснюється обмін спадковою інформацією. Комірцеві жгутиконості У морях та прісних водоймах численною є група одноклітинних твариноподібних організмів, у яких клітина на верхньому боці утворює комірець, з якого виходить довгий жгутик. Це комірцеві жгутиконосці. За допомогою жгутика клітина спрямовує до своєї поверхні потік води, що несе часточки їжі, відмерлі органічні речовини та бактерії. Коли їжа потрапляє на клітинну мембрану, її оточує коротка, несправжня ніжка, вона втягує здобич у клітину, утворюється травна вакуоля, де і відбувається процес травлення. Комірцеві коності вважаються найближчими імовірними родичами багатоклітинних тварин, зокрема губок, паразитичні одноклітинні твариноподібні організми. Чимало одноклітинних твариноподібних організмів пристосувались до життя в інших організмах. Деякі з них здатні живитись за рахунок хазяїна, завдаючи йому шкоди. Дизентерія небезпечна хвороба, збудником якої є дизентерійна амеба, яка може жити у кишечнику людини. Зазвичай вона не завдає шкоди людині, оскільки харчується бактеріями. Але інколи дизентерійна амеба пошкоджує стінки кишечника і, живлячись клітинами крові, починає дуже швидко ділитися, спричинюючи кривавий пронос. І скалом клітини дизентерійної амеби виводяться назовні. Здорова людина заражується дизентерійною амебою тоді, коли споживає їжу, що містить спочиваючи клітини паразита. Прості правила гігієни миття рук після відвідування туалету та перед споживанням їжі дозволяють уникнути зараження дезінтериною амебою. Малярія дуже небезпечна хвороба, поширена у країнах з теплим та вологим кліматом. Її збудником є малярійний плазмодій. Він Розвивається в клітинах печінки та крові, спричинуючи їх руйнування. Приносником паразита є малярійний комар, при укусі хворої на малярію людини малярійний плазмодій потрапляє у тіло комара, там розмножується і при повторному укусі зі слиною комара передається здоровій людині. Висновки Одноклітинних еукаріот, що живляться шляхом. Фагоцитозу називають одноклітинними твариноподібними організмами. Різні групи одноклітинних твариноподібних організмів, зокрема амеби, інфузорії, комірцеві жгутоконосці, відрізняються будовою клітин рухливістю способами розмноження. Серед твариноподібних одноклітинних еукаріот є збудники небезпечних хвороб людини. Наприклад, дизентерійна амеба та малярійний плазмодій. Для допитливих. Про одноклітинні твариноподібні організми, що мріяли стати автотрофами. Винахід тваринного способу живлення фагоцитозу відкрив одноклітинним організмам дорогу до хижатства якого раніше не існувало. Проте активний спосіб добування їжі вимагав більших затрат енергії, кому на пересування, кому на забезпечення роботи війок чи жгутиків. Потреби у їжі зростали, а з ними зростав ризик загибелі від голоду у випадку невдалого полювання. Тому в усіх групах одноклітинних твариноподібних організмів з'явились винахідники що запасалися страховим полюсом від голодної смерті. Вони захоплювали автофтрофних сомбіонтів, симбіонтів. Так, прісноводна амеба пеломікса з'їдає, але не перетравлює одноклітинних ціанопрокаріот. Вони зберігаються у цитоплазмі амеби і отримують від неї вуглекислий газ та захист. Натомість ціанопрокаріо віддає хазяїну частину своїх продуктів фотосинтезу. Завдяки такому симбіонту, амеба може виживати у воді, де практично немає необхідних для її живлення органічних речовин. У такий же спосіб страхують себе від нестачі їжі променяки досить великі морські одноклітинні організми, що мешкають у товщі води. За допомогою несправжніх ніжок. Променяки уловлюють бактерії та дрібні органічні рештки і перетравлюють їх у травних вакуолях. Проте, якщо здобичу стає водорість, то променяк зберігає її у цитоплазмі. Водорість забезпечує променяка киснем, а променяк надає водорості притулок та їжу, вуглекислий газ. Якщо ж променяк починає голодувати, то він перетравлює деяку частину, Водоростових клітин. Навіть інфузорії часто захоплюють і зберігають у цитоплазмі водоростові клітини. Інфузорії, що мають автотрофних симбіонтів, удавалося вирощувати на світлі взагалі без їжі. Всі необхідні органічні речовини інфузорія отримувала від водоростей.